Привіт, друзі! Нещодавно на мейл я отримав таку прикру історію, яка сталася з українкою, яка по приїзду в Польщі потрапила на шахраїв-таксистів. І що потрібно зробити, щоб не потрапити на таких шахраїв, я зараз вам розповім. Тому далі дивимось у відео. Вчора, друзі, я отримав на свою електронну пошту листа від пані Вікторії. І коли я його прочитав, там було немало написано про те, як ця ситуація вся відбулася у Варшаві. Вона їхала із України до Білорусі із пересадкою в Польщі, а саме у Варшаві. І вона, по приїзду в Польщу автобусом, не встигала на потяг. і... Відразу стояли таксисти. Ну, і вона відразу підбігла до таксиста, запитала, скільки коштує проїзд. Він їй сказав, що 4 злотих. Звичайно, що наша українка не знала польської мови, адже вона просто проїздом їхала до Білорусі. Ну і таксист сказав, що це недорого, так як вона його зрозуміла. Взяв її сумку, положив у багажник і поїхав до іншого вокзалу. Ну і по приїзду, що ви думаєте, сталося? Він сказав, що вартість проїзду буде коштувати 400 злотих, і він став на неї кричати, злитися, сказав, що не віддасть багаж, якщо вона не заплатить. Ну і показував їй на гаманець, що вона мусить заплатити. Ну і вона не мала часу телефонувати до поліції, адже у неї потяг уже був за декілька хвилин. Вона змушена була віддати 100 євро і 100 злотих. Я вже не перший раз зустрічаю таку поведінку таксистів польських у Варшаві, а саме біля вокзалів. І вони так постійно роблять з усіма туристами. А якщо заробітчанин їде додому, то він ще більше може забрати у вас грошей в залежності, скільки ви йому покажете, скільки ви маєте в гаманці. Тому, друзі, краще користуйтесь такими сервісами, де ви телефонуєте до таксиста, замовляєте його, і він приїжджає. І в такому випадку, якщо розмова, наприклад, там на гарячій лінії записується, то ви без проблем потім в поліції можете довести вашу правоту. І показати, що таксист не правий і вимагав з вас більше, ніж показало на лічильнику. Можливо, це відео і не набере багато переглядів, але як мене попросила пані Вікторія, щоб я зняв таке відео, і я думаю, що воно дійсно потрібне. Якщо вам не важко, то зробіть репост, щоб більше українців дізналися, якщо вони будуть подорожувати до України, або ж просто будуть їхати на роботу в Польщу або ж додому. І треба буде скористатися послугами таксі, то нехай краще телефонують до ліцензованих таксистів, а не тих, що стоять біля вокзалів, і невідомо звідки у них ліцензія і під ким вони їздять. Бо поліція зазвичай співпрацює з такими таксистами, і тут так само все залагоджено, як і в Україні. Я не можу. Звертатися до влади Польщі на українській мові. Але я звертаюся до вас, дорогі українці, для того, щоб ви були в курсі цього і не потрапили в цю ситуацію. Якщо у вас були такі ж подібні ситуації, ви можете просто в коментарях написати під цим відео, з якими ситуаціями стикалися саме ви, за що ми вам будемо дуже вдячні, адже саме з вашої практики ми навчимося, як не потрапляти в такі подібні ситуації. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Це все, що я хотів вам сьогодні сказати, і побачимось до нового відео.